В Одесі поліцейські затримали 23-річного чоловіка за оборудки наркотичними засобами. У молодика вилучено більше двох десятків згортків з незаконним товаром, який він розповсюджував шляхом так званих закладок на вулицях міста. Фігуранту повідомлено про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Викрили одесита вчора ввечері в одному з парків Пересипського району, коли він робив схованки. Дії зловмисника були помічені оперативниками територіального відділу поліції. На місці події вони викликали слідчих, які вилучили з кишень ділка 23 згортки з наркотичною речовиною та телефон, в якому містилась інформація з фото та адресами вже закладених для клієнтів згортків з аналогічною речовиною. Зі схованок поліцейські вилучили ще 4 пакетики. Речовину перевірили експрес-тестом та скерували на експертизу для підтвердження встановлення ваги. Молодик зізнався, що наркотика, саме солі, він придбав в одному з месенджерів з метою подальшого збуту. Зловмисника затримано в процесуальному порядку та повідомлено про підозру за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. За скоєння йому загрожує до 8 років ув'язнення. Процесуальне керівництво у провадженні здійснює Суворовська окружна прокуратура міста Одеси. Слідчі дії тривають.